Так, трошки, может быть, с той стороны посвети. Ну, можно и тако. Так, всім привіт, нам цікаво, що це за комашка така дивна. Оце. Хто знає, підкажіть. Особливо мої знайомі ботаніки. Цей, комашка така цікава тим, що вона цей. Блін, вона зачепилася лапами. Так, мій помічник тут поможе трошки. Отже, комашка така дивна, що вона якась не гусениця і не логічно, що не багато ніжка. А от ото її зад, попа, оця. От ця частина. Оця частина, кажу, що світиться як цигарка. Хто знає, підкажіть нам, дуже цікаво, ми почитаємо в інтернеті, в Вікіпедії, може щось є. А як вона цікаво лежить, то як здохла якась. А ну поруши її, хай нас крутить у клубочку. Не хоче. Ну вже здалася. А все одно таке цікаве, таке забарвлення. О. О, круто. Відео то, що треба. Ні, це ж не гусениця, з якої буде метелик, чи гусениця. Якщо так, то напишіть і скажіть, який буде метелик з такої гусениці. Чому вона не скручується, блін? Вона вже надоїла їй, певно, позувати для нас. Ну що, все, кінець? Взяв, кінець, всім пока.